Вітаю! В ефірі новини на Суспільному Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головне у випуску. У Баштанському районі під час дорожньо-транспортної пригоди загинув чоловік. Правоохоронці затримали двох жителів Миколаєва, яким інкримінують викрадення автомобілів. Бійці територіальної оборони завершили підсумковий етап тижневих зборів. Щодня на Миколаївщині роблять 480-500 ПЛР-тестів. Більша частина з них недоцільні та сповільнюють роботу вірусологів. Про це під час брифінгу сказав головний санітарний лікар Миколаївської області Володимир Клочко. Звертаюся до вас з проханням уважно відноситись до свого стану здоров'я, але не мати, як кажуть, того переляку. Оскільки, чому черги? Тому що мої колеги, лікарі на місцях, я дуже хочу, щоб і вони це почули. Вони на сьогоднішній день, як кажуть, на кожен тих, ах, на якісь прояви гострого респіраторного захворювання, зразу ж відбирають аналізи і направляють на ПЛР-діагностику. Це створює великі черги. Дуже важливо підходити і статись до поважного до лабораторного центру, до своїх колег-вірусологів, які вже працюють, я не знаю, на якому останньому диханні, як то кажуть. І ми ще з вами не війшли у той самий період, коли буде різкий підйом гострих респіраторних захворювань у зв'язку із сезоном. Тоді, я так розумію, що так буде йти, то кожен, хто буде співчувати будь-яке підвищення своєї температури, або то буде ангіна, або якісь катаральні легкі прояви, то лікарі, мої колеги, всі будуть направляти на ПЛР. Так ми з вами нічого не зробимо. За минулу добу на Миколаївщині 89 людей захворіли на COVID-19. Також зафіксовано один летальний випадок. За минулу добу в Миколаївській області зареєстровано 89 нових випадків коронавірусної хвороби. З них 63 випадки в місті Миколаєві, що складає 70%. Також зареєстровано 7 випадків у Вітовському районі, 6 випадків у Миколаївському районі, 4 випадки у Березанському районі, 3 у Первомайському районі, 2 випадки у місті Первомайську. Померла за минулу добу одна особа. Це мешканець міста Миколаєва, 48-го року народження. Знаходився на лікуванні міській лікарні номер 3. І одужала за минулу добу 43 особи. Загальна кількість одужавших складає 915 осіб. Виїхав за межі проїжджої частини та перекинувся. У Баштанському районі сталася аварія, внаслідок якої загинув один з чоловіків, що знаходився у салоні. Хто перебував за кермом, встановлюють правоохоронці. 24 вересня біля села Привільне Баштанського району автомобіль «Опель» виїхав за межі проїзної частини та допустив перекидання транспортного засобу. Внаслідок автоаварії один з чоловіків, який перебував в салоні, загинув на місці, другого доставили до лікарні. І попередньо у нього наявні перелами кінцівок, остаточний діагноз встановлюється. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тілесні ушкодження та загибель потерпілого. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. Наразі усі причини автоаварії, також обставини встановлюють слідчі. Тривають першочергові слідчі заходи. Миколаївські поліцейські затримали чоловіків, яким інкримінують викрадення 6 автомобілів. За версією слідства, підозрювані поширили діяльність на Київ, Одесу та Миколаїв. Руки, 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 руки. 2 чоловіки 50 та 45 років з Миколаєва. Вони спеціалізувались на угонах автівок Toyota Land Cruiser та Toyota RAV4. Вказані особи спеціально орендували гаражні приміщення та після вчинення автоугонів вказані автомобілі завозили до них. Було встановлено, що вказані автоугонщики використовували так званий прийом вудочки. Вони слідкували за жертвами. Після цього на території парковочних майданчиків
підходили до вказаних автомобілів, сканували ключ і таким чином уганяли вказані автомобілі. Встановлено, що один з них є неодноразово раніше судимий на території України, на території Арабських Еміратів, Німеччини та Росії. Та після відбування покарань навіть змінив своє прізвище для того, щоб не привертати увагу правоохоронців. Інший же угонщик є підсудним на території Київщини. Після викрадень у Миколаєві чоловіки переховувались в Одесі та на Київщині. Обом слідчі повідомили про підозру незаконному заволодінні транспортом. Санкція інкримінованої статті передбачає позбавлення волі на срок до 12 років з конфіскацією майна або без такої. До суду надійшло клопотання слідчого про надання дозволу на затримання з метою приводу ФЧК ДАІ для участі в розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Миколаївські оперативники управління карного розшуку спільно з слідчими та співробітниками Нагульського відділу поліції за силової підтримки КОРД та під процесуальним керівництвом прокуратури провели спецоперацію з одночасним затриманням угонщиків в Київській області та Одесі. Ніна Булах, новини на Суспільному, Миколаїв. Миколаївські криміналісти почали використовувати експрес-тести для визначення вмісту наркотиків. Це пришвидшує роботу слідства та допомагає у короткі терміни визначити вміст наркоречовин та їхній різновид. Придбав 150 тестів. Вартість одного такого – 380 гривень. Тест складається з маленького шпателя, яким набирається речовина та трьох реагентів. У результаті взаємодії наркотику та реагенту речовина змінює колір, кожен з якого відповідає тому чи іншому виду наркотиків. Він визначає згідно інструкції до застосування, з чим ми маємо справу. Наприклад, колір при детекції колір реагентів змінюється від фіолетового до зелено-синього. При зміні кольору, наприклад, як на фіолетовий, ми визначаємо, що це алкалоїди, наприклад, героїну. Алкалоїди опію. Ігор Мадзарук – криміналіст з 18-річним досвідом. Каже, в практиці миколаївських правоохоронців робота з експрес-тестами – вперше. Раніше була практика, ми речовину досліджену, виявлену речовину ми направляли на дослідження до спеціальних установ. Це затягувало термін прийняття рішення і за цей час злочинець чи правопорушник, до нього не застосовувались санкції відносно його затримання. Тобто, доки нас не був відомий результат, що ми виявили за речовину, злочинець міг перебувати на волі. Тест демонструє результат протягом 10 хвилин. Тобто це дає можливість слідчому не чекати результат експертиз, щоб мати законні підстави на проведення процесуальних дій. Правоохоронці використали вже 4 тести. 22 вересня під час затримання жителя Миколаєва, який поштою отримав кілограм амфетаміну та синтетичної солі. Була затримана за інформацією особа, яка переносила з собою до кілограму метамфетаміну. Проведено, це перший практичний досвід слідчих та криміналістів, які відразу на місці за допомогою цих тестів встановили, що це дійсно є метамфетамін. І в подальшому це є вже підстава для прийняття процесуального рішення затримання особи порядку 208 КПК України. Цієї кількості тестів поліцейським має вистачити приблизно на півроку. По закінченню придбають нові. Світлана Кльосова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Адмінбудівлі, Інгульський міст, під'їзди до міста та узбережжя. На цих локаціях бійці територіальної оборони відпрацьовують заходи, які є підсумковим етапом тижневих зборів. Будівля Миколаївської обласної ради. Тут зараз чергують 70 бійців. Працюють групами, в кожної своє завдання. Наряди змінюються по черзі. Були оборудовані спостережні пости на цьому об'єкті. Також були виставлені патрулі по периметру, по 4 чоловіка на кожну вулицю, яка прилягається до обласної державної адміністрації. Були виставлені охорона і оборона біля входу.
Умовний напад з акваторії очікують бійці тероборони на Інгульському мості та поряд з ним. Тут облаштована навчальна локація «Блокпост», де відбуваються теоретичні заняття. Консультують військовозобов'язаних бійці Національної гвардії. На береговій лінії розгорнуто декілька оборонних споруд, з яких в разі необхідності бійці вестимуть вогонь зі стрілецької зброї по наступаючому з води противнику. Про свої задачі розповідає Іван Сухоруков. Чоловік бере участь у зборах тероборони вдруге. Охороняємо і обороняємо міст, дивимося за акваторією води, для того, щоб не пройшли противник. Люди будуть завжди в формі і знатимуть, які у них будуть визначені місця і що робити в випадку якоїсь небезпеки. Висадку десанту на узбережжя чекають в селі Лимани Вітовського району. Тут облаштована низка оборонних об'єктів. Лінію імовірного наступу обстрілюватимуть з флангів. Для цього облаштовані спеціальні засідки. Окопуються, мінують акваторію, окопуються, ставлять інженерні загородження, протитанкові рви, надовби. Вибираємо вогневі точки. Таке завдання. На одній з під'їзних до міста доріг розгорнуто блокпост. Чергують тут, як в бойових умовах, але автомобілі не зупиняють. Тут також є оборонні споруди, окопи, засідки, шиповані стрічки тощо. У разі виникнення надзвичайної ситуації бійці тероборони діяли б так. Авто зупиняють, водій показує документи, у разі необхідності машину оглядають. Питань не виникає, авто прямує далі. Виникають, бійці діють ситуативно. Загалом в зборах взяли участь понад 500 військовозобов'язаних. Їх закриття відбудеться 26 вересня. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. До Міжнародного дня людей з вадами слуху в Центральній міській бібліотеці для дітей імені Шури Кобера та Віті Хоменка фотографиня Слава Посідай презентувала виставку «Тихі історії». На цій світлині 5-річний Микита Нероденко. У хлопчика з народження двобічна нейросенсорна тугоухість 3-4 ступеню. Для нього це перша фотозйомка, розповідає бабуся Світлана. Виставка чудова, дуже хороша. Цих дітей я бачу щодня, коли приходжу в садок за своїм онуком. Мені на них боляче дивитися, тому що жорстоко, несправедливо обійшлося з ними життя. Але вони всі красиві, обдаровані. Моделями для проєкту «Тихі історії» стали вихованці Миколаївської спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернат номер 6. Для них це перша персональна фотовиставка. Це було дуже цікаво. Вони якось розуміли, що вона їх ставила, як вона хоче, і показувала своїми емоціями. Знаєте, дуже наші діти дуже сприймають емоції людські. І недаремно ми їх вчимо зчитувати з обличчя. Ми кажемо, діти, ми артикулюємо наші емоції всі в очах, в жестах, в міміці. І діти все розуміли. Насправді я не очікувала, що буде так класно, чесно. Ну і я бачу, дітки, вони зовсім інші. От в житті ми ж їх сприймаємо щодня. Бачимо, а тут такі моменти підхопила художник, що дійсно це варто того, щоб така виставка була. Фотографиня Слава Посідай говорить, її герої нічим не відрізняються від звичайних дітей. Чути і говорити про важливе можна і без слів. Це виклик для мене. Це було непросто, але я собою дуже горда, я справилась. У мене в голові був ясний план, як я це бачу. І я просто бачила дитину, і мені здавалося, що ось вона для цього кадра дуже підійде. Це історії про кожного з нас. В кожному з нас є дитина, яка жестами, рухами говорить про себе. І головне – бути чуттєвим до кожного, хто поруч з тобою. На виставці представлено 25 світлин. Це п'ята персональна виставка «Слави Посідай». Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Гарного вечора. До зустрічі.